10 грудня минулого року, після оголошення результатів виборів у Чернівцях, кандидати у депутати почали подавати заяви на реєстрацію у міську виборчу комісію. Зробити це вони мали впродовж 20 днів. 18 грудня, коли ТВК зареєструвала 28 депутатів, провели першу сесію нового скликання. На той час депутати від партії «Рідне місто», команда Михайлішина та частина депутатів від «Народного контролю» ще не подали заяви до ТВК. Однак кількості депутатів, які зареєструвалися, було достатньо для роботи сесії. Пізніше територіальна виборча комісія зареєструвала всіх депутатів від партії «Народний контроль». Після цього 24 грудня кандидати від партії «Команда Михайлішина» та «Рідне місто» подали заяви на реєстрацію. Тодішня голова комісії Анастасія Сімак казала, що згідно з постановою ЦВК зареєструвати депутатів комісія має упродовж 5 днів. Однак у ці терміни не вклалися. Пробуємо скликати комісію до тих пір, поки вона все ж таки не збереться. Паралельно ми повідомляємо про кожне засідання Центральної виборчої комісії, щоб вони впливали зі свого боку. Кандидатка від партії «Команда Михайлішина» Аліна Олевич оскаржувала проведення першої сесії. Суд визнав засідання законним. Вона подала на це рішення апеляцію. Міська виборча комісія зареєструвала кандидатів у депутати з 10-го разу, однак тоді за це рішення проголосувала недостатня кількість членів комісії, тож ЦВК його скасувала. Поліція відкрила кримінальне провадження щодо ймовірної підробки документів головою комісії Анастасією Сімак. 29 січня Центральна виборча комісія сформувала новий склад Чернівецької територіальної виборчої комісії. Зареєструвати кандидатів у депутати вони мали до 3 лютого, однак знову цього не зробили. Двічі члени комісії не підтримали реєстрацію депутатів. Поспіхом можна все зробити, а потім ви знову прийдете в суд, скажете, ми неправильно зареєстрували вас. Зачитую пункт 5. Зобов'язати Чернівецьку міську територіальну виборчу комісію Чернівецького району Чернівецької області у 5-денний срок після сформування її нового складу повторно розглянути питання про реєстрацію. 3 лютого голова виборчої комісії повідомила про погане самопочуття та запропонувала перенести засідання. Скажіть, будь ласка, чи можете ви завтра проводити засідання, зважаючи на те, що сьогодні був останній день, коли можна було проголосувати за реєстрацію депутатів? Я його перенесла. Ну, але сьогодні був останній день, наскільки ми знаємо, ми можемо проголосувати за реєстрацію депутатів. До завтра взагалі можна? Можна вийти, будь ласка, вам нельзя сюди заходити. Нівелюється на даний момент думка, рішення багатьох чернівчан, які проголосували за наші дві політичні сили. Вони прийшли, вони без всякої відповіді, без всякої причини не приймають рішення. Члени територіальної виборчої комісії затягують реєстрацію депутатів від партії «Рідне місто» та команда Михайлішина, каже політолог Ігор Бабюк. За його словами, ці депутати сформують опозицію у міській раді. Є досить згуртована команда опозиціонерів, опозиції, яка буде зареєстрована. До них ми можемо також сміливо додавати і «Народний контроль», який має особливу думку свою постійну. І я думаю, якась буде позиція спрямована на те, щоб, можливо, навіть зірвати десь сесії міської ради. Якщо виборча комісія і далі не реєструватиме депутатів, це може зробити Центральна виборча комісія, каже координатор громадянської мережі «Опора» у Чернівцях Богдан Старик. Проте говорити, що сьогодні ж буде розформований цей склад ТВК і скликаний новий через те, що було вичерпано цей ліміт у 5 днів, поки складно. За словами Богдана Старика, незважаючи на те, що члени ТВК не розглянули заяви депутатів упродовж 5 днів, вони можуть їх зареєструвати і пізніше. Відтак, наступне засідання комісії призначили на 5 лютого. Ілона Захарук, Ірина Капуш, Антон Романюк, Катерина Дремлюга. Новини на Суспільному.